Хочу привітати всіх з початку чемпіонату. Коментарі. Хлопці молодці, вистояли. Ми молодили трошки команду. Два ігрока іграли. Взагалі перший раз в першій лізі Дмитрук і Михальчук. Молодці. Старались. Закономірно ніща, можна сказати. Дотерпіли в таку погоду. Що та команда, що наша. Я маю в виду. Старались, молодці. Які моменти були ключові в сьогоднішньому поєдинку, незважаючи на таку сонячну погоду, так було вже важко в другому таймі, і зрозуміло, ніхто не грав на нічию. Були можливості і там, і там. Моменти були. Могли ми і забити, могли і пропустити, як то говориться, закономірна нічия. Поділи ще ми до уваги, вони через півтора року повернулися, знову ж таки, першу лігу. У них хороша команда, ми готувалися до неї, вони всі на опиті, можна сказати, у нас молода команда. Ну нічого. Ви, крім того, є тренером воротарів, чи сьогодні в Гіричі було багато роботи, чи задоволений його діями? Все рівно один пропустив. Але чимало стоїть? Ну, молодець відстояв, але все рівно, як то говориться, команда зіграла в основному добре. Задоволені тренерський штаб, одиничка монтового підсумку? Задоволені ми ніколи не будемо. Хочеться більшого, але закономірна нічия. Ну, по-перше, хочу привітати з початком чемпіонату команду, клуб, вболівальників. Звичайно, ми готувалися до цієї гри, як і до всіх ігор. Розуміли, що буде нелегко, бо команда з нуля формувалася і розуміло, що десь підготовка до чемпіонату нам не вдасться така, яку би ми хотіли. Але приїхали, зіграли гру, взяли на виїзді одне очко, один бал. Хочеться більш якісного футболу, щоб було, але хочу подякувати футболістам, що вони на футбольному полі не були байдужими. Робили, віддали багато дуже сил, зробили, що могли. За такої погоди трошки було сьогодні спокійно і сонячно, чи вважаєте, що це рахунок нічий не є закономірним? Ну, звичайно, погода впливає на як активність, да, там, інтенсивність матчу, і, але було і нам тяжко, і супернику. Да, і, звичайно, що десь футболісти в кінці вже судоми хватали, ми розуміємо, що тяжко. Але я ж кажу, за відношення дякую ребятам, хлопцям. У вас фактично майже з нуля, як би сказала команда, будуть притиратися, стартові тури покажуть, яке завдання вже можливо стоїть поставлене на сезон. Це нормально завдання. Дивіться, ну, в нас, звичайно, що Прикарпаття провела, да, той чемпіонат, і ми його пропустили. Звичайно, що ми, мабуть, нам було тяжче в цьому плані, але по поводу завдання є, дивіться, в нас завдання на кожну гру виходити і брати максимум очок. Домашня або виїзна гра, ми маємо віддавати всі сили і брати максимум, що ми можемо взяти. Тобто на першу частину групи А з 10 команд, які стоїть? Я вам не можу сказати місце, але звичайно, що кожен футболіст, кожен тренер, кожен клуб хоче бути як можна вище. І команда, клуб, президент, тренер, наше керівництво, футболісти, всі разом будемо все робити для того, щоб бути як можна вище в турнірній таблиці.